хочеш жити, копай. Надійні укріплення, бліндажі, окопи – все це рятує життя наших військових на лінії фронту. Часто копати доводиться вручну і під артилерійським вогнем. На Черкащині волонтери виготовляють скоби, молотки, сокири та кирки для наших бійців. За час повномасштабного вторгнення вже відправили тисячі одиниць такого приладдя. Як кують нашу перемогу? Дивіться далі. Тетяна за місяць навчилася вправно орудувати молотом. Жінка-держслужбовець, а одразу після роботи рушає до кузні. Кує скоби для бліндажів наших захисників. Фізичної праці взагалі не мала ніякого відношення. Сумнівалася в своїх силах, скажу чесно. Але прийшла, перший день був важкий. Боліла рука, мозоліця, все було. А другий день, вже коли я розумію, що я роблю і куди я роблю, кому я допомагаю. Ви знаєте, ну, десь береться прям натхнення. Діана ці скоби згинає. На скоби дуже дійсно велика потреба. Це, власне, не настільки поширена потреба, так здавалось. Мало хто знає, настільки це важливо для фронту. Кожен з нас до цього так не був причетний до такої роботи. Але, ну, війна не дає вибору. У цьому волонтерському вулику одночасно працює до 10 людей. Руслан зварює основи для кирки. Таких у кузні зробили вже близько 8 тисяч. Коли все готове нарізане, то зварити займає хвилин 10-15, але до неї треба знайти ресору, треба її відрізати. Треба заготовити трубку, треба заготовити косинця, треба заготовити держак, щоб це час. Олександр уважно перевіряє лезо сокири. Сюди він приїздить із сусіднього міста. Усі сокири робить сам і кожну доводить до ідеальної форми. Можуть попадатися камінчики, може ще там щось бути. Де вони на фронті в окопах заточують їм? Це добре, якщо там десь воно не цей. Були такі случаї, що не було чим закопатися, то сокирою рубали, а колись вижити треба було. Зібрав цих людей разом Микола Волик. Чоловік був будівельником, а після початку повномасштабного вторгнення вирішив допомогти товаришу на фронті. Нас попросив захисник Серега Ковіта, його зараз нам немає, на жаль, він загинув, друг мій. Він попросив 300 скоб у нас. І ми, виходить, зробили 300 скоб. І так почалося. Вже на даний момент зробили 108 тисяч скоб. Волонтери збирають відгуки з фронту та удосконалюють свою майстерність щодня. Військові кажуть, інструменти їм вкрай потрібні. Наприклад, скоби – це є дефіцит. Вони є, да, в магазині в доступі. Там одна скоба гривень від 30. Одна скоба. На один бліндаж їх треба, ну, сотня. Можете порахувати. Також лопати – це витратний матеріал, вони ламаються, вони гнуться, теж потрібно. Волонтери з кузні пропонують усім охочим долучитися до допомоги як не фізичною працею, то хоча б донатом. Бо ж усі матеріали для інструментів та запчастин купують власним коштом. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».